Така собі посеред парку стоїть башта та велетенська стіна. Щоб ви знали, за тою стіною нічого нема, тільки що там проходила. Це, як бачите, парк. Зараз ще подивимося, що то за будиночок такий, якщо це можна назвати будиночком. Але тут поки що бачимо дуже таку могутню стіну з бойницями. І це, я гадаю, що це була внутрішня сторона. Так, це внутрішня сторона з урахуванням того, як ці бойниці зроблені. То я вже, бачите, тут по замках знаходилась, то трохи вже розбираюся. Там є прохід, але цей прохід, просто він іде на вулицю. Дивіться, там герб є. Так, чи видно? Видно, о, видно. Налаштувалася камера. Одна камера в мене сіла сьогодні вже, а друга в мене так прикалується інколи. Так, дивіться, це такий, я не знаю, фортеця така чи щось це таке. Тут воно закрито, але трохи всередину можна заглянути, що це. Бачите, там я навіть гадки не маю, що це там могло бути. Якщо це просто, виходить, стіна. Може, там якесь військо стояло, просто і обороняло місто. Так, далі ми бачимо тут такий ров велетенський. Зараз там люди трохи пройдуть, я підійду до краю. Ось дивіться. Бачите, вниз йде такий ров. То, щоб ворог не проліз. І всередині там порожньо. Зараз обійду навкруги. Так, тут трохи його підрівняли, бо дорогу робили. Але думаю, що він був такий самий великий. Так, зараз проходимо. Дуже цікаво, що все таке було. Тут трохи от добудовують вже, бачу, нові цеглинки. Є міст туди, але він закритий. Потрапити, о, ще й ворота там закриті. Дуже багато там проходів внизу. Бойниці, бачите, як зроблені, зараз покажу. Цікаві. То, мабуть, бачите, тут така кругла, це щоб може, можна було якесь пушку виставити, а зверху, щоб дивитись, куди стріляти, приціл. Так, ну от я його обійшла, там бачите, ще внизу є дуже багато таких проходів. Тут точно, що якась крепость була з військом. І тут ми бачимо, далі воно йде. Але ж там вже, ну там немає ніяких таких дуже старих замкових або будівель фортеці. Нічого нема. Тільки те, що тут. Цікаво, загадково. Така пам'ятка архітектури. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Дуже хочу, щоб ви, сподіваюся, що ви додивились це відео до кінця. Бачите, яка стіна класна. До зустрічі на наступному відео.